Добрий вечір. З вами програма «Закон» на телеканалі «Право ТВ». В студії я, Оксана Сікора. Сьогодні говоримо про участь громадськості в боротьбі з корупцією в Україні. І розбиратися з цим питанням мені допоможуть Вадим Хабібулін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Добрий вечір. Добрий вечір. А відрізняється, є ще таке поняття лобізму, на жаль, в Україні воно є тільки як поняття. Чим відрізняється участь громадськості від лобійської діяльності? Є якась різниця? Я можу сказати, що цей законопроект ще за часів Лавриновича висів на сайті Міністерства юстиції про лобізм. Я вважаю, це був би реально шлях до реальної можливості не тільки громадськості, і це було б законно. Це не було б злочином, чи порушенням, чи проступком. І його потрібно приймати. Да, він задекларований в антикорупційній стратегії, в деяких нових так названих законодавчих актах. Але я не вірю, що він буде прийнятий, тому що цей напрямок, скажімо так, по-простому бізнесу, тобто впливу на прийняття тих чи інших законотворчих актів, його не віддасть влада і народні депутати, ну, більшість з яких, на жаль, залишились старі, не віддать громадськості ніколи.